Вітаю вас у ефірі «Таврійські новини» в студії Анна Коробова. У Державній службі зайнятості запрацював новий електронний сервіс. Знайти підходящі вакансії, записатись на прийом до фахівців чи на семінар, простежити свої виплати тепер можна в персональному кабінеті у будь-який час за допомогою комп'ютера чи мобільного телефона. Чи оцінили електронний сервіс роботодавці та ті, хто шукає роботу, дізнавалась наша Аліна Олефір. Я могу записаться на электронную чергу, не выходя из дома. Я записалась, взяла себе талон, на первичный прием специалиста пришла. То есть это сокращение времени. Потом, когда я пришла уже непосредственно, да, мне направляют, мне дают новые какие-то направления мои, которые меня интересуют, но вместе с этим я могу сама искать. Пані Тетяна на обліку у службі зайнятості з грудня минулого року. Коли запровадили електронний сервіс, жінка одразу зареєструвалась і встигла оцінити його переваги. Регулярно користується персональним кабінетом і Тетяна. Тут, розповідає жінка, можна скласти резюме, підібрати для себе вакансії, записатись на семінар чи курси, простежити нарахування та виплати. Здесь внесены все дані. То я така, де я проживаю, моє образування. Следующая кошечка – это профориентация, потому что центр занятости, да, еще имеет услуги профориентации как молодого населения, так и взрослого. Вот можно, зайдя на эту полочку, вот, перейти на платформу профориентации, да, протестироваться даже для себя, если человек на данный момент в раздумье, да, может хотел бы сменить квалификацию, да, или пройти какие-то определенные курсы. Электронный кабинет для безробітних. Особи можуть зайти на сайт, переглянути послуги, переглянути інформацію щодо виплат, створити своє резюме, записатися на групові масові заходи. Це дуже зручно для осіб. Переваги на даний час особи відчувають. Окрім електронного кабінету безробітного, в службі запустили сервіс електронного кабінету роботодавця. Роботодавці мають змогу переглянути актуальність реквізитів свого підприємства, внести будь-які поправки, переглянути історію направлень працівників, особисто підібрати кандидатуру чи подати звіти. Це скорочує витрати часу. Роботодавцю зручно зайти на наш сайт і зробити заявку на вакансію не тільки з комп'ютера, а можна і з мобільного телефону. Він буде бачити всю інформацію щодо своїх поданих заявок на вакансії. Хто на ці вакансії направлявся з безробітних наших, скільки, якого числа. Потім він може додаткову інформацію додавати. Ця послуга дуже зручна. Ми буквально недавно були зареєстровані. Вона нам дуже допомагає в роботі по пошуку кандидатів на наші вакансії, які ми розміщаємо на сайті Херсонського центру зайнятості, і дуже спрощує роботу. Ми на протяжении многих лет займаємося и работаем с центром занятости. И как бы пришла такая информация открыть электронный кабинет. Как бы это очень нас заинтересовало, потому что это все-таки трата времени, пока мы находим вакансию. Это буквально в электронном виде мы можем просмотреть вакансии, мы можем даже сами подобрать, кто нам подойдет. Мы даже можем лично с ними созвониться, провести собеседование и пригласить на работу. Аби зареєструватись в електронному сервісі, роботодавець чи безробітний має звернутися до служби зайнятості. Там через електронну пошту, логін та пароль фахівець центру допоможе авторизуватись на веб-сайті. Далі скористатись персональним кабінетом можна у зручний час за допомогою будь-якого гаджета. Аліна Олефір, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». Табричанська об'єднана територіальна громада, єдина на Херсонщині, торік мала реверсну дотацію. Внесок громади до державного бюджету становив більше 900 тисяч гривень. За прибутковістю ця ОТГ посідає перше місце в нашій області і 24-те по Україні. Як досягнути економічного успіху, дізнавалась Оксана Хлєбус. Це в основному заслуга наших базових господарств, таких як Асканійське, таких як Агробізнес, Продексім і деякі інші, які формують наш бюджет. Це розрахована на 10 голів корови, що сюди заходять, підключаються, доїться і виходять назад. Природа називається «Молокополо». Да, ну, унизу. Це доїльна зала, яка розрахована на 20 голів, зразу доїть.
Про спосіб ведення господарства у Таврачанській ОТГ дивіться у наступних випусках «Таврійських новин». У Верхньорогачицькому районі завершився дводенний футбольний турнір на Кубок пам'яті загиблих працівників міліції. У змаганнях взяли участь 8 районних футбольних команд. Про організацію турніру нам телефоном розказав його засновник Михайло Романій. На цей рік це вже виповнюється 15-та річниця. Воно вже набуло якусь популярність в регіоні, та, мабуть, і в області про нього багато чули, тому що за цей період, за ці 15 років на стадіоні «Старт» Верхньорогачицька виступали колективи з Мелітополя, із Каховки, з Херсона. Ми завжди говоримо, що оті хлопці, які трагічно загинули, ми їх всіх пам'ятаємо і знаємо, вони були в душі веселі, такі життєрадісні. І тому ми не робимо його таким, знаєте, щоб да, ми пам'ятаємо, ми хвилину мовчання проводимо, але ми його робимо як свято. Свято пам'яті, свято добрих спогадів. А в цьому році, знову ж повторююсь, 15-та річниця. І мені хотілося для жителів району, гостей району зробити його красивим. Наші кореспонденти готують цей відеоматеріал, і вже у вечірніх випусках ми будемо готові вам його показати. А ранок на Скіфі триває, залишайтесь з нами, скоро зустрінемося.